А тим часом у Вінниці триває розробка проекту стратегії розвитку об'єднаної міської громади. І вже вдруге під час онлайн-конференції експерти і айтішники обмінювались ідеями, як підвищити рівень цифрової грамотності вінничан та закріпити за містом статус лідера у впровадженні електронних сервісів та послуг. І мова не тільки про Вінницю, а й території довколишніх сіл, які до неї приєднаються. Роботи багато, кажуть експерти, але за умови розробки чіткого плану дій – завдання цілком реальне. Впроваджуючи якісь нові технології, трансформуючи сфери, в першу чергу повинні трансформуватися люди і бути готовими до тих змін, які запроваджують IT-департамент, департаменти інновацій, департаменти економіки, департаменти освіти, департаменти охорони здоров'я чи ще чогось. Тому, на мою думку, в першу чергу до цього треба готувати людей, забезпечувати їм доступ до мережі, забезпечити їм доступ до сервісів, які надає міська рада. І вже маючи підготовлених людей, ми зможемо якісно впроваджувати сервіси. Цифрова грамотність – основа розвитку міста. А без електронних сервісів сучасне життя просто неможливо. Це і безготівковий розрахунок навіть у транспорті, використання інтернету у школах для отримання послуг. І, як відзначають експерти, у Вінниці сьогодні вже сформувалась велика і потужна IT-спільнота, яку і пропонують залучати до створення і тестування нових сервісів. А звісно, дуже важливо це залучення і вирощування талантів. Причому будемо тестувати, поки таланти виростуть. Світ знову ж таки ще кілька разів зміниться, тому дуже важливо говорити саме про залучення кадрів. Зрештою, учасники конференції зійшлись на думці, що в найближчі 10 років основні інвестиції Вінницької громади необхідно спрямовувати не тільки в облаштування розумного міста і розвиток муніципальних сервісів, а в першу чергу в створення основи і бази цифрової економіки. Обговорення стратегії 3.0 триває і, нагадаємо, взяти участь у ньому запрошують всіх, хто має цікаві ідеї щодо розвитку рідного краю.